прийшла команда, командировка в зону на ліквідацію. Ви знаєте, тоді був вибір поступити як той козак, який мене вчили в дитинстві, чи кізяком. От, були різні можливості, але просто пам'ять про батька, фронтовик, я вже звичайно вже помер. Я не міг іначе поступити, як поїхати з ребятами і дійсно приймати участь в ліквідації аварії. Приймали участь у дезактивації території. Приміщення, міняли кровлю, збирали радіоактив. Ну, як домоуправління збирає листя, так само ми збирали радіоактивний бруд. Батьки з плачами відпускали, тому що я не один був в сім'ї там, а ще й старший брат. А жінка в певному розумінні могла погодитися, тому що вона дружина офіцера. А в той час, як, мабуть, і даний час є, закони не обговорювалися. Як і кожній нормальній людині, мабуть, страшно було всім. Але коли виконували свої службові обов'язки, тобто того страху вже і не замічалося.